Прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Ольга Дуленко. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Одеська інфекційна лікарня отримала першу партію нового обладнання від кримських татар Одещини. В Одесі стартував пілотний проєкт підземних контейнерів для збору твердих побутових відходів. $120 000 – така вартість обладнання, яку передадуть в Одеську інфекційну лікарню. Першу партію віддали сьогодні о 12-й. Під час пандемії устаткування необхідно для нових відділень лікарень, розказала Суспільному заступниця директорки медичного закладу Наталя Пастерниченко. Подробиці розповість Ксенія Процепова. 50 штативів для крапельниць, 6 ширм та 30 памперсів для літніх людей. Такі приладдя передали Одеській інфекційній лікарні. Нове обладнання розмістять у двох відділеннях із хворими на коронавірусну інфекцію – 10-му боксованому та 19-му, каже заступниця директорки лікарні Наталя Пастерниченко. У нас є медикаменти, ми обезпечені і дезсредствами, і средствами защити. Ну, розходи великі, ежедневні, тому ми завжди раді до любой помощи, которую нам оказывают. Мы не знаем, сколько еще это все продлится. Нужны бактерицидные лампы переносные. Вот мы уже дали такую заявку. Они всегда нужны. Вот штативы – это то, что в каждом боксе, особенно в 10-м. И сейчас у нас открылось новое отделение для коронавирусной инфекции. Это то оборудование, которое должно быть в каждом боксе. Оно не переносится с места на место. Поэтому это действительно очень необходимые вещи. У медичний заклад обладнання привезли представники громадської організації «Кримські татари Одещини». Її очільник Февзі Мамутов каже, гроші на устаткування отримали після участі у гранті від одного з благодійних міжнародних фондів. Ми отримали список від головного врача, в якому були, значить, штативи, ширми медицинські, захисні костюми. Потом мы еще от себя добавили продуктовые наборы, но мы все это будем привозить поэтапно. Медики на сегодняшний день – это наши люди, которые на передовой борются со всемирным врагом, который такой невидимый. И, значит, кого как не их поддерживать сейчас. Привозити необхідне обладнання у медичний заклад будуть у 5-6 етапів. Так, на наступному тижні, окрім остаткування, завезуть і продуктові набори для лікарів, які працюють із хворими на коронавірус. У боксованому та реанімаційному відділеннях Одеської інфекційної лікарні перебувають 67 пацієнтів із підтвердженим діагнозом коронавірус. Троє з них знаходяться у важкому стані із підключенням апаратів штучної вентиляції легень без інтубації, каже заступниця директорки медичного закладу Наталя Пастерниченко. За останню добу у лікарню поступило 8 нових інфікованих, а загалом у медичному закладі знаходяться 160 пацієнтів. З них 93 людини хворіють на пневмонію. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. З наступного тижня пенсіонери Одеси у разі відсутності маски в електротранспорті зможуть безкоштовно отримати її у водія. Про це повідомив директор Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради Олександр Ілько. Згідно розпорядження мера міста, Департаменту транспорту і комунальному підприємству поручено забезпечити на муніципальному електротранспорті наличие водійського составу средств индивидуальной защиты. В случае крайней необходимости, в случае, если у социально незащищенных категорий населения, это прежде всего пенсионеры, будут отсутствовать маски. На Одещині від коронавірусу COVID-19 помер чоловік 1941 року народження, який мешкав у житловому масиві Чорноморка. У нього були супутні захворювання центральної нервової системи. Про це повідомив речник Одеської облдержадміністрації Денис Соколов. У чоловіка були супутні захворювання центральної нервової системи та сердечно-сосудистої системи. Також відомо, що він захворів від дружини, яка була госпіталізована. Сам чоловік мав безсимптомний перетин хвороби і до останніх днів не мав жодних проявів коронавірусної інфекції.
70 нових випадків інфікування коронавірусом COVID-19 зафіксували за останню добу на Одещині. 31 – у одеситів, 39 – у жителів районів області. Про це повідомляють у прес-службі Одеської міської ради. Зазначимо, на сьогодні діагноз коронавірусна інфекція на Одещині встановили більше 2000 разів. З них 456 зафіксували у жителів Одеси. 295 одеситів одужали. Наразі на стаціонарному лікуванні в міській інфекційній лікарні знаходиться 64 пацієнти з COVID-19. 8 з них у важкому стані, 53 людини у стані середньої тяжкості. Що стосується статистики по Україні, то за минулу добу коронавірус підтвердили у понад 800 людей. Тих, хто одужав, на 150 менше. Про це розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових випадків виявили на Львівщині, на другому місці – Київ, на третьому – Закарпаття. І жодного нового випадку в Херсонській області. Загалом від початку пандемії коронавірус підтвердили у понад 51 тисячі людей. Одужали більш як 24 тисячі, 1327 людей померли. Міністерство юстиції планує закрити дві колонії на Одещині. Це Чорноморська виправна колонія номер 74 та Ширяївський виправний центр номер 111. Про це розповіла заступниця міністра юстиції Олена Висоцька у відеозверненні на сторінці Міністерства юстиції України у Фейсбук. Засуджені будуть переміщені до інших установ виконання покарань, як правило, з кращими умовами утримання. Це дозволить оптимізувати систему, зменшити видатки поточні та капітальні видатки на утримання великої системи кримінально-виконавчої служби. За словами Олени Висоцької, комплекси, де були колонії, пропонуватимуть інвесторам, щоб ремонтувати ізолятори або будувати нові. Працівників колонії звільнять та запропонують їм роботу в міжрегіональних установах Міністерства юстиції. Загалом в Україні планують закрити 8 колоній. За підозрою у вбивстві 68-річного іноземця у Білгород-Дністровському затримали 17-річного хлопця та його дівчину. За скоєне їм загрожує довічне ув'язнення. Про це розповів голова Нацполіції Одещини Олег Бех. Громадянин іншої держави орендував житло у Білгород-Дністровському. За словами підозрюваних, дівчина раніше мала з ним стосунки, через що хотіла помститися. Чому прийшли? Тому що ви від нього спалюється. Розчистити його, винести і закопати. Вночі прийшли додому к іноземцю. Через вікно вони проникли до його квартири, били, аби приховати сліди злочину, зачленували тіло і закопали на околиці міста. Мотивом злочину вони називають помсту за інтимні стосунки дівчини з загиблим. Наразі вирішується питання про повідомлення їм про підозру за навмисне вбивство та обрання запобіжного заходу. У трьох районах Одеси відключать воду в ніч на 10 липня. Про це розповів завідувач сектором зв'язків із ЗМІ та громадськістю Сергій Чабан. Каже, воду відключать, аби провести ремонт водонасосної станції «Південна». У нічний час, з 23.39 липня до 7.30 ранку 10 липня, будуть заповнені насосні станції «Головна» і «Південна», внаслідок чого ми припинимо тимчасову подачу води споживачам Приморського, Малиновського, Київського районів міста Одеси. Також буде затронутим відключенням район Червоного хутору, Радужний, Савіньон, ЖКП та Ірва. Відключення не торкнеться житлові масиви «Сьоме небо», «Застава», «Ланселище», «Слобідка». В Одесі реалізували пілотний проєкт по встановленню підземних контейнерів для збору твердих побутових відходів. Сам бак знаходиться під землею, а зверху розташована невелика урна для прийому сміття. 8 таких контейнерів встановили на Приморському бульварі. Подробиці – далі у сюжеті. Частина контейнеру для збору твердих побутових відходів розташована під землею. На поверхні можна побачити сміттєприймачі, які зовні нагадують урну. Зверху бак накритий кришкою, яка відчиняється за допомогою педалі. Конструкція дозволяє збирати сміття за різними категоріями. Аби вивезти зібране, використовують гідравлічну систему підйому, розказав Олег Петракевич, директор компанії-виробника. Прелість цієї технології, що вона дійсно проста і дуже швидка в установці. Так как вся конструкция находится в герметичной капсуле, которая изготавливается у нас на производстве, то установка занимает 2-3 дня. Конструкция не требует из-за того, что себе подключение электричества или каких-либо других коммуникаций, она абсолютно автономна,
работает от гидравлики. У подальшому такі контейнери планують встановити по всьому місту. Про це розказав директор департаменту міського господарства Одеської міської ради Дмитро Жеман. Обслуговуватимуть контейнери компанії з вивозу сміття. Учитывая то, что конструкция все-таки подземная, вот, и доступ ограниченный, это система пожаротушения и GPS-датчики, которые будут сигнализировать о наполнении контейнера. Обслуживать может любая компания, контейнера универсальные, ну не универсальные, они стандартные. То есть они полностью по размерам такие же, как те контейнера, которые сегодня стоят в городе. Пілотний проєкт реалізували за позабюджетні кошти, повідомили у мерії. Юлія Цух, Владислава Гарбер. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Ольга Дуленко. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок. На Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!